Ну, а поки армійці воюють, чиновники не гребують коштами для оборони. Директору Державного конструкторського бюро артилерійське озброєння вручили підозру в розтраті бюджетних грошей. Про це повідомила прес-служба Київської місцевої прокуратури. Розмір збитків – близько 1,5 мільйона гривень. За даними слідства, чиновник придбав обладнання для підприємства за завищеною ціною. Йому запропонували внести заставу, яка дорівнює розміру збитків.